Сьогодні на алеї героїв відкрито ще 64 нових імені. Це військові, які загинули, захищаючи Україну з 2014 року. Кожне ім'я – це історія мужності та самопожертви. Історія, яку ми збираємо по крупицям, аби зберегти історичну правду та для наступних поколінь. Саме тому ми продовжуємо наш головний проєкт створення меморіалу у сквері слави і волі. Тут будуть закарбовані імена борців за Україну. В подальшому в інтерактивній формі можна буде отримати інформацію про подвиг кожного. До Дня захисників та захисниць України ми приурочили встановлення дзвону. Він як символ пам'яті та скорботи нагадує нам про кожне життя, віддане заради нашої незалежності. Родинам героїв хочу висловити найглибшу вдячність і повагу. Ваші близькі віддали найцінніше. Найцінніше, що мали, заради нашої свободи. Їхній подвиг ніколи не буде забутий, а їхні імена завжди житимуть у наших серцях і місцях пам'яті в Одесі. Вічна пам'ять героям! Слава Україні!